лежачий режим сіний палат, нескінчена кількість моментів та процедур щодня. Відірвані від світу, занурені у свої проблеми сам на сам, і, звичайно ж, батьки, які щохвилини відчайдушно борються за життя своєї дитини, енергії яких повинно вистачати на двох або підбадьорювати своє чадо. Декілька етапів. От перший етап – це була перша зустріч художників Волині з дітками, вони малювали. Так. Другий етап – так само була зустріч з художниками, долучили ще деякі художники, які в перший етап не потрапили. І були придбані ще деякі сувеніри, були придбані подаруночки діткам. І третій етап вже безпосередньо це був аукціон, який зараз відбувається. Стартова ціна аукціону від 100 гривень. Які малювали ці картини, вони наші найкращі діти, вони борються з захворюванням, але вони дуже є талановиті і вони в цих картинах відображене їхнє ставлення до життя. Якби дорослі не говорили, ой, дитина хвора, там у нас доякісне захворювання, це вже все вирок. Але в цих картинах, які продавалися, ви не бачите ні одного смутку. Там сонце, там море, там дельфіни, там квіти. Ну, взагалі, це виражає таку дитячу прагнення до життя і до одужання. Ти бачиш ці очі і цих діток, то ти просто не можеш не купити, не долучитися. Діти будуть раді, не знаю, як вони відчують це, але є такий один но, що ці картини, хто придбав кошти на ліки дітям, а ці картинки власник не забирає додому, він передає ці картинки в ті палати, де ж живуть ті діти. Тобто вони будуть їх радувати кожен день. Вони мені просинаються дивитися на цей настрій тих картин, які вони самі власні і намалювали.